Аномальна спека, руйнівні підтоплення після зливи, а ще раптові буревії, шквальні вітри та рекордні заметілі. Усі ці вибрики природи все частіше стаються не десь там далеко, а у нашому з вами рідному Львові. Наслідки цілої серії нещодавніх буревій показують неготовність міської інфраструктури до таких надзвичайних ситуацій. Звісно, знав би, де впадеш, то підстелив, але кліматичні зміни останніх років свідчать, що такі руйнівні бурі повторюватимуться знову і знову. І місто має бути готове до цього виклику. Я Віталій Кубліков, вітаю вас і представляю сьогоднішніх гостей програми «Стінка на стінку». Це керівник міського департаменту житлового господарства Олександр Одинець і Микола Рябика, еколог та виконавчий директор громадської організації «Плато». Крім того, саме Микола Рябика є автором петиції до міської влади розробити план заходів для протидії негодам. Доброго вечора. Так от, ця петиція, зареєстрована минулого місяця на платформі електронної демократії, вже зібрала 200 з гаком підписів з 500 потрібних. Пропоную зупинитися на головних пропозиціях. Пункт перший. Провести дослідження вразливості Львова до наслідків кліматичної зміни. Пункт другий. Розробити та затвердити план адаптації до наслідків кліматичної зміни зі встановленням конкретних цілей адаптації. І третя пропозиція – створити відповідальну за кліматичну політику інституцію, наприклад, кліматичний офіс Львова. Такі дії, мовиться у петиції, загальноприйнята світова практика реагування на проблему. Власне, то Миколо, і що в цьому питанні ми, власне, добряче відстаємо від тої ж самої Польщі? Ну, свого роду ми можемо це стверджувати. Загалом потрібно розуміти, що останні роки кліматична зміна, вона надзвичайно показує себе в вигляді наслідків кліматичної зміни. Те, що ви говорили, надмірна спека, так, чи надмірні опади, підтоплення понаднормові, чи то буревії і тому подібне. І до цього всього потрібно прилаштовуватись. Якщо говорити про кліматичну зміну, то можна її порівнювати з таким собі податком, який кожен і кожна з нас має заплатити, тому що це може бути в форматі там розбитою аварійним деревом автівки під час бурі, чи це в форматі підтоплення подвір'я, чи це в форматі погіршення самопочуття під час аномальної спеки. І в такому форматі ми якраз і пропонуємо нашою громадською організацією протидіяти цьому завдяки ось таким позиціям. Вони, звичайно, не є повністю вичерпаними, тобто вони їх потрібно доповнювати і в першу чергу звертати увагу, наприклад, на інформування. Окрім того, що ми маємо науково досліджувати цю тему, окрім того, що маємо розробляти плани, стратегії і впроваджувати їх на в будь-яких секторах життєдіяльності міста, ми маємо в першу чергу інформувати населення, так, щоб населення менш безпечно ставилося до таких речей, щоб воно все ж таки розуміло, що є проблема, що, наприклад, буревії, підтоплення, вони несуть певну загрозу і дуже багато загроз, чесно кажучи. А не і так, в даному як випадку, пережили, так? Від так, і так пережили, і забули, і далі рухаємося. Бачимо це літо, та два показники аномальної спеки, коли ми побити рекорди. Року, буревії так? були, 4 буревії, затоплення, 2 з яких були просто неймовірними. Та і снігопад цього року. Минулого року була досить тепла зима, найтепліша за всі часи спостережень. Цього року неймовірні сніги. І от кліматична зміна, вона проявляється в тому, що це нерівномірний розподіл погоди. Тобто один день це може бути плюс 30 температури, другий день плюс 22, один день надмірні дощі, наступні 2-3 тижні аномальна спека. І до цього потрібно пристосовуватись. І от протидія стихійним явищам на локальному рівні потребує якісного міського менеджменту та системного реагування на секторах містобудування. Це ще одна ваша цитата з петиції, і, вочевидь, у ваш камінь город, пане Олександр. Як прокоментуєте це? І от загалом оці три пункти пропозиції від екологів. Ну, я вважаю, що ці пропозиції, звичайно, є слушні. Так, ми мусимо реагувати на ті виклики кліматичні, які є зараз. Тобто немає в межах міської ратуші людини, яка це не розуміє. Так? Угу. Ну, чиновники це теж розуміють і це підтримують. Так? Звичайно, що формат, повноваження цього, скажімо, підрозділу, так, це питання до обговорення. Але ми прекрасно розуміємо, що кліматичні зміни є. Щодо того, що не готова інфраструктура, так, вона, можливо, і показує свою неготовність в деяких пікових моментах, але тут є два аспекти. Так? Інфраструктура може бути не готова через там якусь певну, скажімо, халатність чи недопрацювання когось, так? Інфраструктура може бути не готова в принципі
до тих викликів, які дає нам сьогодні природа, так, до тих обсягів снігу денного, до тих обсягів дощу денного, так, до тих поривів вітру. Ми бачимо приклади, зрештою, таких катаклізмів в Західній Європі. Так? Ну, ми не можемо сказати, що інфраструктура міст Німеччини не готова до катаклізмів, угу. Так? Тому що і обсяг інвестицій, який там є, і рівень інфраструктури, ну, він на голову вищий. Тобто тут питання в іншому. Питання дійсно в розробленні системи попередження, так, таких шкідливих, ну як на шкідливих, трагічних, можливо, наслідків, так, які ми, на жаль, спостерігали недавно. Так. Ну і, звичайно, питання якоїсь адаптації, так, адаптації, в тому числі інфраструктури міста, щоб ті наслідки вони були якомога меншими по часу, так, і по фінансовим збиткам, так, і виключали, наприклад, трагічні події. Отут над тим треба працювати. Пане Олександре, от ви казали, що в ратуші всі бачать оцю всю ситуацію. А чи підраховували ви збитки от після кожного такого буревію в місті? Ну, перші два буревії нам дали чітку цифру. Ця цифра була озвучена на комісії, міській комісії надзвичайних ситуацій. З резервного фонду було на ліквідацію усунення наслідків перших двох буревій було виділено близько 20, майже 21 мільйон гривень. Так? Тобто це зірвані дахи, це додаткові кошти, які виділялися на компенсацію тих витрат по розкрижуванню, вивезенню дерев, деревини, гілок. Тобто це досить велика цифра, і я не пам'ятаю, коли ми за результатами наслідків негоди таку цифру виділяли. Ну, тобто, такого не було, швидше за все. Микола, ви теж почули цю цифру. Так. Власне, як ви її прокоментуєте? І що скажете на те, що те ж саме відбувається, власне, в європейських містах? Що там для цього року? Кліматична зміна – це дуже глобальне питання, і воно охоплює абсолютно всю планету. І в кожному місті, в кожному регіоні воно по-своєму проявляється. Десь це злива, десь це спека, десь інакше. Але в чому але якщо, ми посередині? Якщо говорити про це, то тут питання адаптації, воно, звичайно, питання не сьогоднішнього тільки дня. Це питання досить тривале. Та? І ми всі розуміємо, і, зокрема, ми, наприклад, петицію запускали не з того формату, щоб дійсно кинути камінь в город міської ради. Тут питання йде про діалог чіткі і про конкретне вирішення того, щоб ми спільно дійшли до якихось напрацювань і спільно впроваджували їх. Тому що в даному форматі дійсно ми реагуємо на подальше майбутнє наше. І це є ця адаптація, наприклад, запровадження природоорієнтованих рішень, коли ми говоримо про колектори, ми ж говоримо не тільки про те, що воду потрібно через колектори виводити на очисні споруди. Їх можна затримувати хоча б частково. Це не повністю не вирішить питання, але можна затримувати за допомогою біодренажних систем, тобто дощових садків, дощових траншей і тому подібне, дощових канав. І таких рішень досить багато. І тому наше питання, щоб це навпаки акцент цього питання, він вийшов надзвичайно новий рівень. І, зокрема, якщо говорити про кошти, 21 мільйон – це надзвичайно багато. Це досить хороша частка міського бюджету, але тут питання дійсно подальших розрахунків, наукових досліджень. Можливо, ці 21 мільйон зараз, якщо ми зможемо додатково десь в подальшому виділити на якусь оновлення інфраструктури, природоорієнтовані рішення, адаптацію і тому подібне, вони навпаки можуть нам зекономити ще мільйони, десятки і сотні мільйонів гривень, і не тільки гривень, на майбутнє там 5, 10, 15 років. Тобто зараз нам потрібні гроші на оцей інструментарій, так? Що в нам першу далі чергу, робити? Якщо ми говоримо суто про питання петиції і першого кроку, то це наукове дослідження, оцінка вразливості. Коли ми будемо, зараз ми хаотично помічаємо якісь проблеми, підтоплення, спека, але ми не розуміємо, можливо, у нас проблема ще з біорізноманіттям виходить. Там, можливо, наші дерева, вони через 5 років посохнуть і вони будуть падати через те, що спекотніше стане в місті. Міський тепловий острів, так званий ефект, він буде збільшуватись. І тобто тут питання наукового обґрунтування, щоб ідентифікувати, є проблема така, і далі вже напрацювання сценаріїв. Тобто, щоб ми побачили умовно там до 2000 якогось сотого року, як буде кліматична зміна впливати на Львів. Декілька сценаріїв, негативний, позитивний, нейтральний і тому подібне. І відповідно до них кожен рік, кожні 5 років проводити певний моніторинг постійно, але проводити кореляцію наших дій відповідно до того, як це змінюватиметься. Тому що один проміжок це може бути ось так, дуже тепла зима, і ми розуміємо, нам не потрібно піскосуміш, нам не потрібна снігоочисна техніка, так, а водночас наступна нам дуже її багато потрібно. Угу. Тут треба якось так налагодити систему спільно, щоб місто чи могло орендувати, чи могло залучати додатково кошти і ресурси. Тобто дуже багато варіантів є для цього. От дивіться, якщо от попередні рази буревій у Львові лише наробив добрячих клопотів для міської господарки, то от на минулих вихідних стихія призвела і до людських жертв.
Йому було 20, їй лише 18 років. Молоду пару, яка мала побачення цієї неділі у Стрийському парку, буквально причавило дерево, яке не встояло від сильних поривів вітру. Ось на цих кадрах ви бачите букет квітів. Він став останнім, який курсант Академії сухопутних військ родом з Вінниці подарував своїй юній подрузі львів'янці. Раптовий буревій повалив кремезну гілку, клену просто на лавку, де й сиділа закохана пара. Що стало причиною падіння дерева? І чи не було воно трухлявим? Пропоную послухати коментар головної екологині міста Олександри Сладкової. Обстеження проводяться систематично. В парку є 6 тисяч дерев приблизно. І відповідно, коли у персоналу парку, у дирекції парку є певні підозри на аварійність. Візуальний огляд дав можливість сказати, що стовбурових пошкоджень це дерево немало. В принципі, в нього розвалилася гілка на висоті десь 10 метрів. Відповідно, щоб побачити такий подібний дефект, в принципі, є складно. На дереві немає ознак гниття. Єдине, що можу сказати, що поруч дерево має дуже такі специфічні ушкодження, яке фактично як розлетілося на друзки. Тут важко дійсно щось коментувати, бо негода спричинила непоправні втрати, ніщо не зрівняється з життям людини. От знаю, що робоча версія влучання блискавки в це дерево, власне, пан Олександр, так звані громовідводи у нас є от по парках, чи думаєте ви над ними? Скажімо так, громовідводи – це ті пристрої, які передбачаються чинними будівельними нормами на певних видах локацій. На багатоповерхівках вони повинні бути. Не тільки на багатоповерхівках, це різні споруди громадського призначення, спортивні комплекси. Так? Тобто там однозначно, що повинен бути громовідвід. Стосовно парків, тут можна, звичайно, про це думати, але чи буде ефект? Тобто цей громовідвід, знову ж таки, парк має рельєф певний, так? І вища точка завжди різниця, так? Можна встановити громовідвід на вищій точці, але ми не знаємо, чи блискавка не вдарить, не спрацює дещо, скажімо, в нижньому ярусі парку. Тому тут, скажімо, можна над цим технічним рішенням працювати, але ефект, я не знаю, чи ми досягнемо цього ефекту, що може повністю убезпечити, скажімо, від попадання блискавки в дерево. Більше того, дерева є не тільки в парках, є і по вулицях міста, так, є і в скверах невеликих, є і біля водойм. Знову ж таки, біля кожного дерева громовідвід не поставиш, це ми прекрасно розуміємо. Тому тут однозначно, треба і технічні рішення шукати, а в першу чергу це пропагувати заходи безпеки. Так? Ми, в принципі, про всі буревії тепер маємо повідомити. Пан Олександр, після цієї трагедії в Стрийському парку заявили, щоб тимчасово львів'яни не відвідували парк. Так? Тобто, хіба це вихід? Дивіться, це вихід, коли до нас приходить повідомлення про, так, там є три рівня повідомлення, є жовтий, помаранчевий, червоний. І коли ми в всіх медіаресурсах заявляємо про те, що з такої-то години чи протягом доби, так, можливі природні явища, які нестимуть небезпеку третього рівня, червоного рівня, найнебезпечніші, то в цей момент, звичайно, потрібно утриматись від відвідин парків, водойм, в тому числі, і взагалі скупчень на вулицях міста. Микола, всі ми бачили стовбур цього дерева, так? Воно дійсно не було якихось трухлявим, і оця версія про попадання в нього блискавки, дуже-дуже близька до правди. То як в цьому випадку? Тепер нам що, зрізати ці великі дерева через те, що в нас кожна така ситуація викликає влучання блискавки в дерева високі? Я вважаю, що, звичайно, питання зрізати всі дерева – це не вихід. Тобто, з крайнощі в крайнощі падати нам не потрібно. Тут питання того, що, вірно Олександр сказав, стосовно інформування. Але тут питання вийти на новий рівень інформування інформаційно-просвітницької кампанії, тобто, щоб вона була якісніша. Зокрема, один дуже такий маленький приклад є, який в Польщі працює, та і в різних країнах Європи. В Україні чомусь до цього ще комплекс
вчасно не дійшло, це інформування на телефони, та, на смартфони, коли тобі приходить, ну, загалом на телефони, приходить смс-повідомлення про те, що найближчі години, або з таких-то годин, як Олександр говорив, відбудеться там метеорологічне явище, погіршення погодних умов, будьте обережні, там, зберігайте спокій і укрийтеся там в місце, щоб ви не стояли на вулиці. Тобто такі речі потрібні, тому що не всі люди, ми маємо розуміти, мають доступ до інтернету. Певні люди взагалі не мають смартфонів, наприклад, та, в них просто кнопочні телефони є, і це великий прошарок населення. І нам потрібно в такому випадку застосовувати тут і зовнішню рекламу, і інформування через пристрої будь-якого формату. Тобто тут питання вийти на новий рівень інформування. От коли він буде, коли люди будуть інформовані те, що не можна перебувати в цей час саме там, тоді всі будуть розуміти про те, що а чи варто їхати кудись на автомобілі, а чи варто його там ставити, а чи варто гуляти в таку бурю і сидіти під деревиною. Тобто це техніка безпеки кожної людини. І от саме зараз пропоную нам нагадати важливі правила поведінки під час буревії, які можуть врятувати вам навіть життя. Такий собі лайфхак підготували у патрульній поліції. Так от, під час грози, буревію, найбезпечніше місце – це ваш дім. Але при цьому зачиніть двері, вікна і вимкніть всі електроприлади. Якщо негода застала вас на вулиці у населеному пункті, намагайтесь не ходити під карнизами будинків, а також тримайтесь подалі від розлогих дерев, рекламних щитів та ліній електропередач. Якщо ви опинилися у парку чи лісі, не ховайтесь від грози на підвищенні. Тримайтеся місця, де є низькі дерева. Не варто також перечікувати зливу під розлогим деревом, адже воно лише притягує блискавицю. Крім того, є небезпека падіння важких гілок, які можуть зламатись від сильних поривів вітру. Якщо ж вас застала гроза на велосипеді або мотоциклі, припиніть рух і перечекайте грозу на відстані приблизно 30 метрів від них. Якщо гроза піймала вас в автомобілі, не потрібно його покидати. Закрийте вікна і опустіть автомобільну антенну. І, звісно, ще не найактуальнішою порадою для усіх мною перелічених випадків буде переведення у авіарежим свого мобільного телефону, адже блискавиця може вдарити саме у джерело прийому сигналу. Ну, панове, я не будемо далеко ходити. От цього літа я, власне, сам потрапив у цю ситуацію, коли я повертався після ефіру, і мене застала оця вся ситуація на трамвайній зупинці на вулиці Коперника, коли, здавалося, можна там перечекати оцю зливу, але коли я на власні очі побачив, як оцей шквальний вітер просто виривав оці полікарбонатні листки, ну, дійсно було не по собі. От, може, ви хочете додати якісь ще свої от правила, як керуватися в таких ситуаціях? Якщо можна, я один приклад скажу. От ви говорили про мобільні телефони, зокрема, і про перебування на просторі під час бурі, грози і так далі. Тут питання, знову ж таки, безпеки кожної людини. В першу чергу треба ховатися кудись. Тобто, в першу чергу, приміщення це золоте правило в таких випадках. І от є такий приклад в Індії в липні місяці, ось буквально декілька тижнів тому, трапилося, що група туристів, вона фотографувалася, там селфі робили на фоні блискавки, і всі 16 людей, які там були, вони загинули. Тобто, ударом блискавки одним. І в результаті Це просто пояснення того, що не дай Бог, звичайно, щоб у нас таке відбулося, але це просто не потрібно нехтувати технікою безпеки і просто кудись ховатися. Тому що, зрозуміло, просто стояти на вулиці, чекати, поки воно тебе застагне. Якщо це змінюється ситуація найближчі хвилини, от хвилина, 2-5, то просто треба заходити в будь-яку будівлю, в будь-який під'їзд і все. На мою думку, це найправильніше рішення буде. Пане Олександр, від вас порада яка? Я би ще хотів, по-перше, нагадати, що кілька років тому у нас був так само випадок, коли загинули люди і дитина від удару блискавки на вулиці Повітряній біля водойми. Так? Угу. Почався дощ, вони ховались так. Під деревом. І якраз саме мобільний телефон тоді спровокував цю власне, ситуацію. Так. Я би хотів наголосити на те, що ми повинні, наше суспільство зараз, так, воно живе в такий час, скажімо, певних змін. Так? От у нас пандемія коронавірусу, ми всі звикли, що нам треба ходити в масці. Так? Зараз так. Це трошки. Ми, коли виходимо на вулицю, ми дивимося, вивчаємо прогноз погоди на цілий день, який одяг нам вдягати, так? Щоб нам не було гаряче, щоб нам не було холодно. Ми так само можемо обов'язково перед плануванням свого дня з'ясувати, чи не буде ніяких погодних явищ, такі, які можуть спричинити наслідки. Так? І якщо ми бачимо, що є повідомлення про те, що можливі взимку хуртовини, так, що можливо ожеледиться, що можливі влітку шквальні вітри, краще спланувати, намагатися таким чином спланувати так свій день, щоб якомога менше, чи перебувати в місцях скупчення людей, чи щоб негода застала десь посеред вулиці. Так.
краще на цей день спланувати так своє життя, щоб максимально цього уникнути. Ну, але, пане Олександр, всі ми розуміємо, що це життя в місті, тобто всі ми пересуваємося кудись, так? Хтось проходить через той самий парк. Але коли холодно, ви дивитесь на вулицю і вдягаєте теплу куртку, так, це має бути війти в звичку. Тобто на ці катаклізми природні, які зараз є, вони мають увійти в звичку людей, так? Люди мають до того готуватися. Пане Олександр, хочу зачепити ще одну важливу тему для Львова, це оці підтоплення постійні, так? Ну, от, вулиця Сахарова у нас перетворюється, фактично на став кожної наступної зливи. На Торф'яні оця ситуація з підтопленням колектора, так? От Винниченка, он місяць автомобілісти об'їжджали, створювалися корки в центральній частині міста, тому що не витримав колектор оцього навантаження, так? А вони у нас, як ми всі знаємо, ще подекуди навіть ще за Австрії, так, будувалися. От скільки мільйонів нам треба, щоб замінити оці мережі, хоча б в теорії? Ну, звичайно, проблема тут, вона теж там багатоаспектна, так, але головні аспекти – це чому стаються, скажімо, провали, так, такі як на Винниченка. Ну, провал на Винниченка стався через те, що дійсно в нас є застаріла інфраструктура, в тому числі каналізаційні колектори. Так, будемо казати відверто. Так, це. Особливо в центральній частині міста. Це ті провали, які ми пам'ятаємо, були в минулих роках, не такої глибини, просто тут всі звернули увагу через те, що велика глибина, порядка 10 метрів, і прийшлося перекрити вулицю, так, яка була одною з основних центральних артерій для проїзду. Але в нас були провали на вулиці Героїв Майдану, там є аварійний колектор. Район вулиць Олени Степанівни, Марка Вовчка, там теж аварійні колектори. Вулиця Герцена, так, вулиця Глінки. У нас є ще багато австрійських колекторів, які, в принципі, перебувають зараз, вони, скажімо так, вичерпали свій ресурс. Звичайно, що на це потрібні інвестиції, але тут мова йде про сотні мільйонів гривень, так? Щодо підтоплень, підтоплення не стаються, знову ж таки, через старі колектори, так? Якщо колектор виконує свою функцію, так, на то, на що він розрахований, то при пікових навантаженнях і при таких зливах, коли подекуди за добу випадає місячна чи двомісячна норма, так, підтоплення виникає не через те, що колектор забитий, так, чи погано утримається, воно виникає через ту аномально велику кількість води, з якою не може справитися мережа. Тут, знову ж таки, питання двоаспектне. Що нам робити? Вкладати сотні мільйонів гривень чи навіть мільярди гривень на заміну, на реновацію, на санацію, так, збільшувати діаметри. Збільшити діаметр існуючого колектора неможливо без того, щоб не розкопати вулицю, так, і не прокласти новий колектор. Це, по-перше, і незручності, це і величезні інвестиції, яких на сьогодні бюджет міста немає. Так? Нам потрібно вкладати інвестиції в ті вузли, де у нас є проблеми, і ми це знаємо, це власне вулиця Торф'яна, це перехрестя вулиці Торф'яної. Без технічного рішення, яке ми зараз напрацьовуємо, розробляємо техніко-економічне обґрунтування і залучили львівську політехніку, так? Угу. Ми там не впораємося. Тобто це якраз вузол пік, куди сходяться практично 95% стоків міста Львова, і сходяться вони одномоментно. Пане Олександре, але от в мене і в глядачів виникає питання. Ця ж дорога нещодавно ремонтувалась, так? Тобто комунікації там замінювалися чи ні? Ті ремонти переважно, які робилися до Євро, там мінялися комунікації, частково, але це так? Частково, так. Да. Тобто тут, звичайно, що магістральний колектор Полтва, скажімо так, тут не питання його заміни, знову ж таки. Угу. Так, тут питання перебудови цього вузла, на якому ми отримуємо ті стоки і отримуємо гідроудар. Але мова так само має йти про те, що для того, щоб убезпечити від таких явищ, як підтоплення, так, в місті, ми повинні почати працювати, ми зараз над цим працюємо, ми повинні все-таки запровадити принцип затримання дощової води в джерелах її утворення. Мова йде і про збільшення, скажімо, зелених зон, так, які впитують, тобто по принципу місто губка, яким керується... Знову ж таки, ті дерева. Так? Це не обов'язково дерева, так, це можуть бути якісь травники, так. Угу. Головне, щоб... Тобто, що таке місто? Місто – це бар'єр, бетонний, гранітний бар'єр між дощовою водою і ґрунтом, так, де вона природно розчиняється. У нас же ж нема підтоплень в полях, наприклад, в лісах. Тобто там проблем нема. У нас брукується, асфальтується, відповідно тому є проблеми. Тобто ми повинні затримувати воду там, де вона утворюється. Ми повинні робити зелені зони, ми повинні робити зелені дахи.
ми повинні робити акумуляційні водойми, так, які ну, біля великої забудови, та дощова вода, яка утворюється, вона повинна зупинитися в водоймі, не скидатися в каналізацію, і після завершення зливи протягом двох, наприклад, трьох годин дозовано скидатися в каналізацію. От тоді ми уникнемо оцих речей, які є на вулиці Торф'яній. Микола, от що можете додати в плані підтоплень вулиць, тому що дійсно останніми роками в нас, ну, це гостре питання, так? Так, це гостре питання. Вода те, що Олександр говорив про місто Губку, та просто потрібно вивчити одне досить таке, можливо, довге, але просте слово – природоорієнтовані рішення. Стосовно цих усіх речей, зелених зон – це все добре, але є просто певні рішення, те, що на початку говорив, біодренажні системи. Якщо ми бачимо, що певна територія, вона підтоплюється, то, можливо, це, звичайно, питання дослідження, використати, наприклад, таку біодренажну систему, як парк-басейн. Коли створюється парк у форматі такої улоговини, коли воно набирає воду, туди вода постачається, те, що Олександр говорив, або вона відкачується, або просто ми її не чіпаємо декілька днів, або там день, і вона поступово просочується в ґрунт. Тобто, таким чином, ми оцей прибираємо цей шар бетону. А ви говорите це в теорії? Чи у вас є якісь дослідження, які ви вже проводили? Це питання не те, що дослідження нас, це питання практики інших країн. Mm-hmm. Та? Тобто тут питання в тому, що найпростіша така біодренажна система, парк-басейн, та заглиблений парк, він може бути просто в тому форматі, що він от просто будуть борти в нього, і він заглиблений. Mm-hmm. Якщо говорити про більш просунутішу систему, як, наприклад, в Берліні роблять, то це можуть бути навіть площі забруковані, просто вони теж в форматі такої улоговини, і там спеціальна система, те, що Олександр говорив, вони просто поступово набираються води, люди не можуть там стояти, звичайно, тому що це може бути по коліно води, умовно кажучи, але поступово вона просочується. Тобто те питання надзвичайно актуальне, коли ми дійсно воду маємо не просто пускати в загальну каналізацію, як в нас в більшості відбувається, там у нас, якщо не помиляюсь, тільки на Сихові є дощова каналізація, частково. 7 кілометрів чи щось тому подібне. І от тут питання, каналізацію потрібно змінювати, тобто і потрібно реконструювати, оновлювати і так далі, але це дійсно сотні мільйонів, мабуть, доларів буде коштувати, але якщо говорити про такі рішення, які пом'якшать, не вирішать повністю, але пом'якшать хоча б локально, це можуть бути малі дощові садки, великі – це парки, басейни. Стосовно зелених дахів, вони можуть бути дороговартісними для певних об'єктів, але якщо будуються нові будинки, то можна вже закладати зелені дахи, тому що це система, яка дійсно до 90% може утримувати води, яка потрапляє на ці зелені дахи. Панове, 27 хвилина нашої розмови, будемо підсумовувати власне нашу дискусію. На вашу думку, от шляхом якого міста, європейського чи світового, ми маємо рухатися, аби ну, от, оці кліматичні зміни ну, не настільки болісно били по нашій інфраструктурі? Ну, я думаю, ми все-таки маємо вивчити практику декількох міст, так, які успішно, в кожному місті є свої успішні практики, є якісь, скажімо, ну, недоліки так, тих заходів, які впроваджуються. Ми зараз починаємо, тому ми маємо перевагу в тому, що ми можемо навчитися на помилках інших. Тому тут треба брати симбіоз, таку компіляцію успішного досвіду поводження, в тому числі з дощовими водами найуспішніших західних міст Західної Європи. Микола, вас прошу завершувати програму вашою реплікою. Я скажу те, що кліматична зміна, вона надзвичайно актуальна, і щоб пристосуватися до неї, то дійсно теж потрібно застосовувати різні досвіди. Якщо говорити про підтоплення, то нам може бути досить корисним досвід північних країн Європи, та? Тому що Нідерланди, наприклад, там, Данія, вони вже, північ Німеччини, вони вже постійно десятки років просто потерпають від підтоплень, ще й, зокрема, від моря. Якщо говорити про, наприклад, спеку, то ми можемо переймати досвід таких країн, як Італія, Іспанія, Америки, зокрема, і тому подібне. Тобто досвіду надзвичайно багато. Міста Губки – це Азія більше, та, зокрема, і частина Європи. Але в будь-якому випадку ми маємо комплексно до цього підійти, тому що тільки формат комплексного міського менеджменту в кліматичному питанні, він може все ж таки нас приблизити до якогось логічного вирішення цієї ситуації. Звичайно, негоду ми не переборемо, вона з роками буде все більше зростати, але якщо ми будемо пристосовуватись до неї і розуміти її, то, відповідно, ми можемо зменшити свої якісь наслідки і летальні випадки. Спасибі. Схоже, таки настав час зробити кліматичне питання пріоритетним і для Львова. І тут більше за, аніж проти. Про це ми сьогодні говорили в межах програми «Стінка на стінку». Моїми гостями були Микола Рябика, еколог та виконавчий директор ЕГО «Плато», та Олександр Одинець, очільник міського департаменту житлового господарства. Я радий, що дискусія вийшла конструктивною, а вас, наші глядачі, закликаю коментувати та поширювати це відео діджитал-платформи «Західнет». До ваших послуг 24/7. Чекаю на вашу активність і кажу вам на все добре. До зустрічі в етері.